Перша в спортивний зал прийшла у селі міського типу Маків, де тоді жила, розповідає Ангеліна Лобачинська. В селі тренер Копачинський Володимир Васильович тримав секцію, спортивний зал важкої атлетики та тренажерний. Почав показувати мені рухи з самої важкої атлетики, тобто з патичком, так, ось так зроби, дивись, ось так. Саме перше це був ривок, і він каже, я як побачу, що ти зробила ривок, ну все, я зрозумів, ти будеш штангісткою. Першими досягненнями на міжнародному рівні стали змагання 2017 року, що проходили у Тайвані, каже Ангеліна. Це була універсіада, це, можна сказати, другі Олімпійські ігри. Ми довго добиралися, це було незвично. Це для мене взагалі, як я виїхала на міжнародний старт, я взагалі ніде ніколи не була за кордоном, тому це для мене був шок. Акліматизація була для мене складна, тому що давлення впало. Я не знала, що відбувається взагалі з моїм організмом, де я взагалі знаходжуся, але я з усіх сил зібралася, виступила. Загальне 6-е місце для першого такого виїзного старту для дорослого – це дуже хороший результат. За словами Ангеліни Ломачинської, далі були призові місця на чемпіонаті Європи. Минулого року підписала контракт зі Збройними силами України. Тренуюся в звичайному режимі, в Збройних силах допомагають, підстраховують, де потрібно викликають. Під час підготовки до старту 8 тренувань на тиждень. Тренування триває до 2 годин, каже спортсменка. Це з розминкою, заминкою, розтягується, іноді буває менше, ну плюс-мінус 2 години. Тонаж 30 тонн, в одну тренувальну. Це не вписується в одну тренувальну, тобто це за неділю може бути. До 3 тонн, так точно є, в одному тренуванні. На чемпіонаті Європи посіла 2-е загальне місце, каже Ангеліна. Останній старт – це був чемпіонат Європи дорослий. Завоювала золоту медаль у ривку, бронзову медаль у поштовху та загальне місце посіла 2-е. Другий рік тренує Ангеліну Ломачинську, розповідає Ярослав Заболотний. Що стосується самої Ангеліни, як спортсменка, вона дуже відповідальна, навіть, мені здається, занадто відповідальна для цього спорту, тому що тут деколи потрібно підходити до всього з холодною головою, а вона так відповідальненько до всього, до кожної вправи, до кожного тонажу, до плану. Може, десь зазвичай план пишеться на тиждень, але вона старається його перевиконати. Зараз працює над новим поштовхом, каже Ангеліна. Готується до Олімпійських ігор. Михайло Жила, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.